Семінар починається з класичної розмінки, де Брено трішечки показує нам, як розім'ятись по його техніці, але більше частину він нам демонструє техніки з різних позицій, бо бразильський джиу-джитсу – це позиційна боротьба, яка відбувається в більшій частині в партері, і тому це тут важливо дуже розуміти, як рухатись та іменно з різних положень. На татамі спортсмени з різними поясами – білі, сірі, жовті, зелені тощо – спостерігають за майстер-класом від бразильського спортсмена. Руками тягнемо себе, щоб легше можна вести руку за голову. Вперед поверхук, вперед далі отворот. У мене захват, вперед теж саме, що ходить сюди. Після відпрацювання низки захватів, прийомів та виходів з них, учасників семінару розбивають на пари. За вагою та рівнем підготовки починаються двобої. Як скинути з себе суперника, знає Антон Ісупов. Хлопець займається бойовими мистецтвами 2 роки. Розповідає, чого очікує від семінару. Є ж змагання з джиу-джитсу. Я теж хочу на наступний рік на змагання. Ці семінари для того, щоб засвоювати. Щоб ми це все зробили тут, а потім застосовували на змаганнях. Щоб потім нам простіше було боротися. Щоб бути кращим за свого суперника. Вихованців декількох клубів бойових мистецтв для участі в семінарі поділили на групи. Загалом захід запланований від ранку до вечора. В форматі тренування – відкритий мат, тобто боротьба. Це дуже важливо показати різні аспекти боротьби, технік. Подивитися на них з різних боків. Дуже важливо продемонструвати, на чому потрібно фокусувати увагу саме в цій дисципліні. Після молодшої групи так само займатиметься старша – тренування після боротьба. Семінар тривав 1 день. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.